неодноразово, оскільки це є давня епопея двох підприємців, які між собою не можуть поділити клапоть землі для заїзду. Але є одне але. Один з них порушує по сьогоднішній день, а точніше не приводить у відповідність огорожу відведеної йому раніше земельної ділянки. Нагадайте прізвище, Ірина Васильівна. Печерський. Він виліз на тротуар, попри існуючий історичний давній паркан, він забрав більше ніж півметра тротуару і почав споруджувати новий паркан попри нього. Питання для чого, я не знаю. Але я неодноразово питав, піднімав це питання. На Бориславській, знизу перед переїздом, на від'їзді на першу прохідну нафтопереробного заводу. І всі це знають. І я не розумію, чому відповідні служби виконавчого комітету не реагують на це. Я не раз говорив, хай він спочатку приведе у відповідність до тої документації, яка в нього є, свою земельну ділянку. Чому я це говорю? А можливо там буде не 270, а можливо там стане трошки більше квадратних метрів. У нього ще конфлікт є з іншими. Та той конфлікт це не наші клопоти. Є суди, і хай вони собі розбираються. Це питання в комісії не прийшло. І ми зробили нове, щоб ми зараз одному продавши, хтось не має можливість купити цю колосу. Ставлю на голосування за основу цього.
власника, потім там піде перефернення. 27 за. Наступний, будь ласка. Наступна 6.15 про припинення права користування земельною ділянкою для КП комбінат міського господарства. Що це за земельна? 5 гектарів на вулиці Гайдамацької. Тут треба згадати в контексті двох рішень. 6.15 і 6.17. Я пропоную сьогодні, щоб ми зараз не вступали в полеміку і дискусію, відкласти такі проекти рішень, що 6.15, що 6.17. Тому 6.16. 6.15, 6.16. Відкласти, пропустити. 6.16. Про надання в оренду земельних ділянок. Ми голосували вже про це, що ми пропускаємо, йдемо далі. 6.16. Про надання в оренду земельних ділянок. Ставлю на голосування за основою цілого, будь ласка. Я не голосую. Що не голосую? Він зараз проголосував. Він інтерес. Через сесію не голосую. Через сесію не голосую. Він зараз проголосував. Ставлю на голосування за основу. 6.18, сторінка 118. За основу? Так. Що зараз? Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Паркова. Прошу підтримати це гроші, які нам дають, і ми мусимо ще купили земельну Паркова, 120 століття. Я просто прошу, щоб підтримали. За основу цілому. Тарас Ростович, одне застереження, якщо ми голосуємо, скажемо, голосуємо. Це може бути пізно. Ні, воно не добре. Я не знаю, чи правильно я зараз кажу, чи коректно, чи не коректно. Але ми знаємо, там є встановлена певна сума в розміру 300 чи скільки тисяч. З огляду на те, що зараз, в принципі, ми бачимо те, що нестабільний курс валюти і т.д. і т.п. Можливо, УКБ би утрималося від заключення таких угод. Бо я не знаю, можливо, і не треба. Я ще раз кажу, я дуже прошу вибачення і перепрошую, якщо я некоректно зараз говорю. Що нема того рівня. Я розумію, що нема. Я розумію. Ми приймали то, коли був долар. Може не так. Давайте, може взяти під контроль дане питання. Добре, я згоден. Зараз буде такий кризис економічний. Що? Я думаю, це можна. Я вже що розповідаю. Я вас хочу. Богу дякувати, що купляєте. Байка, що платить офіційно. Зараз не кашляйте, не кашляйте. Що я сказав? 6.20. Про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинків для учасників АТО. Ставлю на голосування за основою і в цілому. Я особисто розмовляв з тими людьми, їм варто було дати. Варто, але про обмежаним сильцям варто вже дати. Наступний 6.21. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення землі-ділянки для будівництва індивідуального гаражу Суся. Ну чогось окремо висловити. Я не знаю, чому окремо одне рішення. Було багато зрозуміло, троє має гаражі, вона
вона немає, задав. Є. Чекай, там суддів нема? Нема, просто єдине те, що вона хоче... Мережі ніякі там немає. Нема, бо ми всіх... Шановні депутати, я згадав, дивився. Збережався. Гаража немає такої, на тій ділянці. Просто гаражі стоять всім добре в одному, а вона просить в іншому. Всі сусіди за і згодні на те, щоб їй дали. Тому що всі мають, а вона не має. Вона напроти, от, де це, на своїх земельних ділянках, що вони там поділили. За основу цілому, згадали. Пропозиція, Тарас Олексович, пропозиція є пропозиція 1,5 мільярд.
А як? Тарас Романович? Наступне! Чекайте секунду, Тарас Романович, ну чекайте. Пункт один, якщо є зауваження, я підтримую пропозицію повернутися, це є на повному бюджету, дане рішення. Це є оренда. В майбутньому. Для чого ви дурницями займаєтеся? Опера приміщення стоїть роками. Якщо є зауваження Пошептицького, то давайте знімемо то питання Пошептицького, а решта проголосуємо. Я пропоную повернутися на даного проєкту рішення до голосування. Став пропозицію ще не голосувати. Так, нема, ну що зараз буде про повернення до Рішення прийнято, 23. Наступне.
Наступне рішення про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земділянок для індивідуального садівництва. Ставлю на основу. За основу. У Броварському інтересу. Оголосіть, що у Броварському Наступний, будь ласка. Рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в надмірному місцевості. Присадибні ділянки. Прошу до основу. За основу цілому. Щодо нашої присадибні ділянки? Дві. Дві? Наразі не було більше. Наступний, будь ласка. Я за. Ніхто не за рішення? Наступний. Що не прийшло? Присадибні. 626 про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення